Проголосувати декілька разів в різних місцях на виборах президента не вийде, стверджують експерти. Відкріплі талони, що дозволяли розводити так звані каруселі, скасували. Тепер, аби проголосувати не за місцем реєстрації, необхідно подати заяву до відділу ведення реєстру та мати на це поважні причини. Проголосувати за місцем прописки Андрій Фесько не зможе, працює в іншому місті. Але на вибори, говорить, піде обов'язково. Вже перевіряв себе у списку виборців. Готується оформити заяву, щоб змінити місце голосування. Така ситуація в Україні дуже невизначена. Мені здається, що сьогодні небайдужним залишатися не можна. За новим законом, всі, хто вирішили голосувати не за місцем реєстрації, мають просто написати заяву у відділі ведення реєстру виборців. В електронній базі даних автоматично відбудеться заміна попереднього місця голосування на нове. Єдине, що потрібно – поважний аргумент. Допустим, чек прописан в Вінниці, а працює постійно в Києві. Він може предоставити справку з місця роботи, що він має постійне місце роботи в Києві. А второй момент – чоловік знаходиться на ліченні в курорті. Понятно, у нього є санаторна карта, у нього є направлення. А третій, чоловік буде знаходитися за рубежом по різним причинам. У нього є віза відкрита, у нього є авіабілети. Тобто, потрібно приложити копію якогось документа і показати подлинник в соответствии з законом. За прогнозами експертів, кількість виборців, які будуть голосувати в іншому місті, не перевищить 2%. Адже схема каруселі, яка працювала за наявності відкріпних талонів, цього разу не пройде. Уже цими речами тяжело злоупотребляти, тому що цей чоловік знаходиться в списку. Он прошел определенную проверку, его документы видели члены соответствующих отделов, он внесен в список, и я думаю, что тут что-либо такое придумать, чтобы этим можно было злоупотребить и какому-либо кандидату добавить голоса уже невозможно. Змінити місце голосування можна до 17-18 травня, часу, коли списки виборців сформуються остаточно. Зміни до них в день голосування вноситись не будуть у жодному разі. Тож фахівці радять людям пересвідчитись, чи внесене їхнє прізвище до реєстру. Вадим Платуєв, Олександр Малий, телеканал Віта.